У Федерації баскетболу України анонсували старт нового сезону. Великий баскетбол повернеться в Черкаси на початку жовтня. Про це інформує прес-служба черкаських МАВ. Орієнтовну дату старту сезону визначили в онлайн-режимі. Керівництво ФБУ окреслило нові дати проведення фіналу 4-х Кубка України, який перенесли з березня через пандемію коронавірусу. Орієнтовно він має стартувати 3 або ж 4 жовтня. А сезон Суперліги планують розпочати за тиждень після проведення фіналу 4-х. У ньому, нагадаю, зіграють чинний володар трофею Дніпро, Южненський Хімік, Київбаскет та Одеса.